Привіт, тато! Як там справи? Ми у Львові, на вокзалі. Підірвали переправи, щоб не йшли на Київ далі. Привіт, тато! Як ти, рідний? Ми знайшли уже житло. В ньому є все необхідне. І не гірше, ніж було. Привіт, тато! Що ви, де ви? Вас годують. Є пайки. Чула, б'єтеся, як леви. А все інше – то байки. Привіт, тато, самий-самий. Ми чекаємо дзвінок. Заскучали я і мама. Ти не знаєш нас, жінок? Привіт, тато. Щохвилини всі думки про те, як ти. Спільні дивимось світлини, проглядаємо пости. Привіт, тато, йду до школи. Не сидіти ж всю весну. Ти хотів, щоб ми ніколи не побачили війну. Привіт, тато! Вже не смішно! Набери! Скажи! Хоч щось! Кажуть, б'єтеся успішно. Що, хвилини не знайшлось? Привіт, тато! Йду до храму. Пишу текст. Тремтить рука. Ти пробач мені та мамі. Прощавай. Люблю, дочка.